Про справи міжнародні далі поговоримо. Зокрема, є заява президента США Джо Байдена про те, що українським військовим довелося вийти з Авдіївки через нестачу боєприпасів і скорочення їхніх запасів. Аналітик, міжнародний експерт Тарас Семенюк з нами на зв'язку. Пан Тарасе, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Чи усвідомлюють у Штатах загрозу, яку зараз самі нам і створюють, не затверджуючи оцю допомогу, зокрема Авдіївка, яскравий приклад, про який говорить Джо Байден? Ну, сподіваємося, що усвідомлюють, адже як мінімум демократи, президент Сполучених Штатів усвідомлює це, але не від нього все залежить. Ми ж бачимо, що в демократичній державі, можливо, навіть і такі моменти, це коли одна партія блокує рішення загального консенсусу, і, очевидно, тоді від цього страждають усі. Джозеф Байден йому хоч відбавляє бажання передавати зброю Україні, так допомагати далі Україні, але він стикнувся з жорстким протестом, можна це навіть так назвати, з боку окремого крила республіканської партії, бо навіть знані відомі республіканці в Сенаті голосували за надання цієї допомоги, але є в нас Конгрес, де спікер, мабуть, боїться, спікер палати боїться ставити на голосування, або, маючи при цьому свої певні, я так думаю, політичні якісь оцінки, або те, що отримав, можливо, навіть погрозу від самого Трампа. Тому я думаю, що буде питання ставитись, можливо, будуть розробляти механізм виставлення цього закону на голосування в палаті, в Конгресі, на увазі, без згоди спікера. На це потрібно 218 голосів. Загалом є 215, тобто ще достатньо знайти 3 голоси, 3 республіканців, які б погодилися поставити це на голосування. Тому будемо сподіватися, що все-таки це рішення буде прийнято і буде законопроект поставлений на голосування. Зараз ситуація, очевидно, складна, і ми стали заручниками цієї безпринципної позиції окремого крила республіканців. Чи не ганьбляться, Сполучені Штати взагалі зараз цими ситуаціями? Тому що, з одного боку, взагалі вся американська національна ідея, вона має один із компонентів, це те, що там ми найсильніші у світі, ми допомагаємо, боремось за справедливість. То за яку ви справедливість зараз боретеся, якщо ви не можете провести елементарні голосування в своєму парламенті? Чи за яку справедливість ви боретеся, коли ви підставляєте своїх міжнародних партнерів вустами Дональда Трампа, який каже, що нападе Росія на Балтику, окей, це буде їм урок. З іншого боку, ми бачимо активізацію самого Європейського Союзу і партнерів по НАТО, які, коли треба, знаєте, вже і снаряди знаходяться, і Данія щось знайшла, і Чехія вже каже, що 800 тисяч можна знайти. Хоча ні Данії, ні Чехії ми не особливо то претензій не маємо виставляти, бо вони і до того добре допомагали. Ваші думки? Репутація для когось, скажімо, в зовнішньому вимірі вимірюється, я би не говорив, репутаційний капітал, так? Але для окремого крила республіканців це є внутрішня політика, це південні кордони. Для них це є мірилом їхньої репутації і дотримання тих обіцянок, які вони ставили перед виборцями, що кордон буде захищений. І вони роблять все для того, щоб ця політика далі працювала і розвивалася. Ну, як мінімум, ми знаємо, що до Конгресу вибори відбуваються щодва роки. От вони теж мають бути, якщо не найближчим часом, очевидно, конгресмени дбають про свій репутаційний капітал, а не репутаційний капітал зовнішніх зобов'язань. Хоча ці зобов'язання, вони є умовно так не скріплені, скажімо, офіційними документами двох країн. Тобто вони не ратифіковані парламентами, законотворчими органами, так, які мають обов'язкову силу. Це вже тоді ми б говорили про союзницьке домовлення, але такої немає. Відповідно, Сполучені Штати нам допомагають з точки зору, можна так сказати, своєї волі нам допомогти. Відповідно, ми стикнулися з такою ситуацією, коли ця воля десь в окремих групах, вона менше є, оцінюючи, і знову ж таки в перспективи майбутніх виборів. І тому для них, для цього крила республіканців, це є їхня перспектива, це захист південних кордонів, чого вони вимагають. Але більше того, навіть якщо коли мова йде про компромісний законопроект, який демократи фактично готові навіть голосувати на так, як хочуть республіканці, все одно Дональд Трамп буде знаходити і знаходить далі якісь відмовки, що це значить не те, чого ми хочемо. Завжди будуть шукатися причини, щоб відмовити. Тому що основна ціль політичної боротьби зараз в Сполучених Штатах Америки – це применшити, зменшити і остаточно збити потенційний електорат
і рейтинг конкуруючого кандидата, в цьому випадку поки що це Джозеф Байден, щоб підняти себе, щоб бути в очах своїх виборців як переможець, бути як, скажімо, людина, як політик, який вміє дбати за, який дбає за національні інтереси, за інтереси людей, а не якісь там зовнішні зобов'язання, які демократи на себе взяли. Ось це є вам трансформація, пояснення таке між рядками того, як виглядає політична риторика, передвиборча політична риторика саме республіканців. Тому в їхньому розумінні, в їхньому світогляді, очевидно, Україна і Росія мають сісти домовитись, мають зупинити війну, а Штати мають займатися з тими питаннями, які їх цікавлять. Тобто, не перше, це національними питаннями. Що буде далі, їх не обходить. І в цьому десь, мабуть, розкривається, можливо, потенційна політика, зовнішня політика Сполучених Штатів Америки, коли вони будуть відходити від тих позицій, які вони займали за останні 30-40 років. Тобто, коли домінування Сполучених Штатів було, і орієнтир був саме на Сполучені Штати в сфері демократичних держав, співдружності демократичних держав. Цього може не бути після виборів, якщо, умовно, така риторика Дональда Трампа продовжиться. Але я вірю в те, що є риторика перед виборами, а є риторика після виборів. І, очевидно, демократичні держави завжди славились і їх відрізняли від авторитарних саме тому, що є робота інституцій. Тобто вся політика і позиція держави не залежить від однієї людини, а вона завжди балансується силою інституцій, які між собою розділяють ось цей такий пиріг влади, щоб заради суспільного блага. Чи отримали першочергово країну Європейського Союзу, я не хочу сказати там мотивувального копняка, скажімо, це буде такий імпульс до якоїсь активізації, до нарощення оборонного виробництва, до якихось активніших дій після оцієї гряди подій з Конгресом, Сенатом, розбірками, заявами Трампа? Чи матиме це якісь реальні наслідки? Бо я бачу от повідомлення останні про те, що в Євросоюзі всерйоз задумується над планом «Б», якщо все-таки там допомога американська до України не дійде. Наскільки це всерйоз? Ну, я вам скажу, що ще минулого року я помічав такі сигнали з боку американських еліт, що вони начебто хочуть частково перекласти допомогу Україні на плечі європейських країн. Адже це Європа, адже Україна хоче йти в Європейський Союз, відповідно, це є проблеми Європи. Це було помітно з розмов в кулуарах, це було помітно з тих інтерв'ю, які американські еліти, не має значення, демократичні чи республіканці, вони всі про це говорили. І зараз це десь в певній мірі реалізовується такою чіткою позицією, такою політикою, да, протистояння. Сполучені Штати, не навіть згідно своїх доктрин, вони не можуть тягти більше, ніж дві війни. Тобто ресурсно вони більше не потягнуть. І це є відкрита інформація, тут нічого такого секретного немає. Оцінюючи, звісно, свої зобов'язання перед Ізраїлем, оцінюючи можливі майбутні конфлікти, які можуть виникнути на Корейському півострові, в Тайвані. Тобто Штати себе страхують, щоб не відповідати за все, а щоб часткову відповідальність перекласти на європейські країни. Тому європейці це чітко розуміють. Я бачу це ми бачимо це в публічних виступах пана Пісторіуса, міністра оборони. Поки що він говорить про можливе протистояння Росії та країн НАТО в Європі саме таке у відкриту війну. Він це наголошує, він про це говорить постійно. Поки що жоден з інших лідерів європейської, окрім Марка Рюте, прем'єр-міністра Нідерландів, який теж доволі відкрито говорить про те, що якщо ми не будемо допомагати Україні, нам всім буде, вже даруйте слово, сленг, хана. Тобто нам всім буде нелегко. Це поки що два лідери, які говорять про пряму загрозу. Інших політиків я поки не бачу. Я бачу тих, які навпаки закликають зупинити поставки зброї Україні, щоб, мовно, Росія з Україною домовилася і війна зупинилась. Ну, це є проблема еліт, тому що європейські, наприклад, еліти сьогодні, вони не можуть повноцінно змінити риторику так от різко. Тому що є завжди опозиція, яка буде це критикувати. А зважаючи на те, що 24 рік – це рік виборів
до Європейського парламенту, до місцевих фактично локальних парламентів чи органів законотворчої діяльності, звісно, вони будуть абсолютно зважати, будуть дуже обережно будувати свою риторику. Ну, наприклад, міністр закордонних справ Італії та й міністр оборони Італії неодноразово заявляли про те, що Україні треба допомагати, але потрібно паралельно вибудовувати договори. Ось цей такий мирний план з Україною та Росією, щоб війна не розповсюдилася далі. Ну, тобто риторика італійців проста. Краще втратити руку, ніж загубити все тіло. І це вони мені заявляють неодноразово і в кулуарах. Тобто я це чую в розмовах непублічних. Доволі складно вести такі дискусії, але європейці десь от вони вважають, що є велике число європейських еліт тих, які вважають, що треба вже зараз сідати, домовлятися, щоб війна не поширилася далі. І, власне, ми починали з вами про Авдіївку. Авдіївка – це тим сигналом того, що коли Україна недоотримує відповідної зброї, очевидно, це призводить саме до таких наслідків. Але в європейських країнах рівень підтримки постачань Україні озброєння не падає. Франція, наприклад, понад три чверті французів хоче, щоб Париж продовжував або навіть збільшив допомогу Україні. BFM TV про це повідомляє. Таке опитування вони провели. Це, мабуть, добре. Ну, якщо говорити, знаєте, Віталій, про те, що якщо європейцям говорять, що якщо Україна не вистоїть, то війна пошириться на їхній території, звісно, ніхто з європейців не хоче своїх синів і дочок посилати на війну. Європа 40-50 років після Другої світової війни жила у меседжі «Never again», більше ніколи. Це 8 травня, ми завжди святкуємо День перемоги в Другій світовій війні. З європейським стилем назвемо це так. І «Never again» – це фактично ціла програма цивілізації, це цивілізований такий міф того, що війни в Європі більше не буде. І чудно, якщо ти зараз починаєш говорити, що війна все-таки можлива, європейці будуть робити все для того, ну, відповідальні, для того, щоб війна не поширилася, скажімо, за кордони України. Ми є фактично фортецею, яка дає можливість Європі і підготуватися до війни, ну і жити в спокої, те, що вони зараз мають. Але як тільки ця підтримка буде падати, ну, на жаль, ми маємо теж порахувати і негативні сценарії. І розумієте, що вони теж можуть бути. Китай пропонує Угорщині підтримку у питаннях безпеки. Щоб це не значило, Reuters про це повідомляє. Зустріч прем'єр-міністра Віктора Орбана відбулася, там якісь певні розмови мав він з представниками китайської влади, владних партій, все інше, партії, точніше, вона там у них одна. То вам в НАТО сидіти, чи вам від Китаю гарантії безпеки? От у мене виникає питання до Будапешту. Китай, треба дивитися, які саме гарантії безпеки Китай може забезпечити. Тобто це потрібно вчитатися в сам документ, щоб можна було мати певну опінію. Але ми розуміємо, що Китай, власне, робить ставку на такі країни в Східній Європі, які би могли бути його сателітами, щоб таким чином можна було через них заходити на сам європейський ринок. Такою країною є, очевидно, Білорусь, яка 15% економіки, якої саме зав'язано на Піднебесну. 50% економіки Білорусі, ВВП, те, що ми називаємо, зав'язано фактично, виробництво економіки зав'язано на Росію. Решта це було, частка була на Європу, але я думаю, що вона набагато зменшилась. Тому Китаю вигідно мати таких союзників, які умовно виступають проти Сполучених Штатів Америки. Тому що, нагадаю, Угорщина – це країна НАТО. І вона не може вступати в інші військово-політичні союзи, якщо вона є членом Європейського Союзу або НАТО. Тобто можна припустити, що якщо б Угорщина вийшла з НАТО, я поки цього собі не уявляю, але якщо моделювати ситуацію, то очевидно тоді перспективи якоїсь гарантії безпеки з боку Піднебесної цілком можливі. Це те, що ми говоримо про певний розкол тоді вже в самому Європейському Союзі. Тому, звісно, ні Брюссель, ані НАТО не будуть працювати на цей розкол. Очевидно, вони гірше не виганяти з НАТО чи з Європейського Союзу не будуть. Тому я думаю, що це поки є така, залишається риторикою Китаю, який висловлює так звану політику відкритих дверей до країн Європейського Союзу.
Наостанок, Мюнхенська безпекова конференція. Bloomberg у нас любитель понагнітати видання таке. Кажуть про те, що в Мюнхені домінували песимізм і сумніви щодо ролі США у захисті Європи. Чи правильний висновок, на вашу думку, журналістів? Я б міг зробити об'єктивну оцінку, якби я був на прес-конференції, на цій конференції. Очевидно, я не можу робити об'єктивних висновків, даруйте, я не зможу відповісти на це питання. Але я працюю над тим, щоб мати ці принаймні оцінки зі своїх колег, принаймні двох, які були присутні на цій конференції. Тоді я зможу більш фахово відповісти на ваше питання. Даруйте. Ну, те, що в Євросоюзі вагається в тому, яка роль штатів буде в майбутньому, то це, мабуть, все-таки факт. Ну, це зрозуміло. Європейці, очевидно, розуміють, що якщо навіть і Трамп стане президентом, це означає, що їхні стосунки перейдуть в так звану інвойсний розрахунок. Тобто це коли за все прийдеться платити. Якщо до війни в Україні Європа сприймала Сполучені Штати як таку домінуючу країну, на яку всі покладалися, і саме тому і Німеччина, Ангела Меркель, і Франція не розуміли, коли Дональд Трамп, бувши президентом Сполучених Штатів, говорив, що кожна країна має як мінімум 2% ВВП свого виділяти на оборону. Не казали, навіщо? Ви ж наче лідер, ви хочете бути лідером, ви обіцяли нас захищати, є зобов'язуючі документи. Навіщо нам витрачати додаткові кошти на оборону, якщо Сполучені Штати взяли на себе ці зобов'язання? В Трампа інший підхід. Тобто він як бізнесмен, та, якщо ти хочеш отримати щось, за це плати. От, і це зрозуміло йому, це зрозуміло його аудиторії, його виборцю, що американці, нагадаю, це не є благодійна організація, це є країна, де кожен думає мати свою вигоду з чогось того, що він робить, коли входить в торгово-економічні стосунки або в економічні стосунки з іншими партнерами. Тобто, якщо я на цьому, простіше кажучи, на цьому не заробляю, очевидно, який інтерес мені витрачати час, ресурси на те, щоб бути в цьому проєкті. Так, але розумієте, з цієї точки зору теж є логіка в тому, тому що Європа, знаєте, ви взяли на себе зобов'язання, європейські країни, там, умовно кажучи, віддавати цих 2% ВВП. Ну, ви ж бачили, що ви підписували. А в один момент ви не можете виконати, чи ви не хочете виконати. Так тут логіка Трампа, вибачте, є доволі зрозумілою, чи не так? Ну, власне, очевидно, я з вами погоджуюся, правильно мислите. Тому що на халяву нічого отримувати ти не можеш, постійно ти маєш виконувати якусь певну роботу. Це є ділові стосунки. І Трамп саме з такою логікою підходить. Але оце лідерство Сполучених Штатів, за які фактично 80% витрат брали вони на себе, воно мало теж свій зиск і для штатів тих самих. Тобто це і в економічному плані, це і в геополітичному плані, це, звісно, і той же скраплений газ, який штати продавали Європі, і тим самим намагались зменшити вплив Німеччини та Росії щодо продажу природнього газу. Ви ж розумієте, що просто так штати не платили 80% витрат по НАТО. В цьому була і своя вигода. Ну, але Трамп має інший підхід до цього діла. Тому європейці десь перелаштовуються, вони зобов'язані перелаштовуватись. Було б для мене максимально дивно, якщо б європейські еліти цього не розуміли. Ну, побачимо, власне, як розгортатимуться події, тому що до виборчої кампанії ще декілька місяців, і не виключено, що від обох кандидатів виборці можуть втомитися. Хоча не знаю, наскільки вірогідний такий варіант. Як думаєте, буквально 2 хвилинки? Ну, все може змінитися. Ми зараз живемо в такий час, коли зміни стаються щодня, інформаційні потоки так захоплюють нас, що ми інколи можемо не встигнути слідкувати за тим, що відбувається. Зранку це може бути новиною якоюсь, якась подія, а ввечері вже про неї забули. Тому вибори все можуть змінити. Ключовими вибори будуть не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й в Європейський парламент. Так, цього року, в червні місяці, нагадаю, ми маємо слідкувати за тим, яка тенденція політичних сил буде переважати. Якщо, умовно, так звані праві радикали будуть переважати, то очевидно, що конфігурація Європи та й сама політика Європейського Союзу може змінитися. Не знаю, просто якось так воно виглядає, що в Сполучених Штатах, окрім дискусії, як там НАТО має розвиватися, вибори зводяться до дискусії про вік, хто що пам'ятає, хто що говорить, все інше. Хоча, в принципі, мені здається, що в кожній країні виборча кампанія може принести дуже несподівані думки. Називаємо це так. Дякую дуже. Аналітик, міжнародний експерт Тарас Семенюк з нами на зв'язку був. Обговорили ми справи міжнародні. Об 11:00 повертаємося, оновлюємо хутко для вас випуск «Часу новин». Не пропустіть.